В нашій студії не так часто з'являються військовослужбовці, коли вони мають вільний час і бувають у столиці, то вони зазвичай або з родиною, або ну так вже є на лікуванні, або на реабілітації. Але сьогодні той день, коли я можу вам представити Олександра Матіша, військовослужбовець Збройних сил України. Сьогодні у нас в гостях. Дякую, Саш, що прийшов. Насправді дуже рада бачити. Востаннє ми з Олександром бачилися по той бік екрану. Ви були на одному із напрямків. Чи запорізькі, чи... Ні, нам там було взимку. Ні, це було зовсім нещодавно, десь пару місяців тому. Ми на запорізькому напрямку працюємо. Причому була така історія цікава, що вмикались ви, пам'ятаєте, Олександра, з погреба, там все неслося. А його вже немає, його вже рознесли до погреба. І так, і друзі, буквально кілька годин пройшло, так, на вечір, десь була вже година п'ята, і Саша мені пише повідомлення в WhatsApp, що вже немає погреба. Тобто буквально кілька годин, пощастило, і цього укриття немає. Да, пощастило, але люди лишилися живими. Це я до чого запитую? Багато людей, Саш, вони не дуже розуміють, що таке армійські будні. Багато людей не розуміють, як там. Слухайте, це прикольна тема. Це для всіх пацанів, які зараз тут сидять, п'ють каву. Ви не розумієте. Це така класна штука. Це дружба, це підтримка. Це можливість професійного та емоційного зросту. Я всіх запрошую в ЗСУ, дуже потрібні люди. Це ж іронія зараз. А як насправді? Ну, слухай, я можу тільки про себе казати. У нас крутий підрозділ, це моя друга родина, чи якщо не перша. Знаєш, і я служу з Морозовим, у мене крутезний командир, у мене є Серега Крим, у мене є там Федя Абат, Гринич, це взагалі чудовий тип, цар, просто упасть не встать. Кузя, ну класні пацани, і дуже багато толкових людей. Прайд, Назік з Варшавою, це загалом тема окремої книги. Я колись про них напишу. Це люди, які плачучі убійці, тільки вони не плачуть. Ну це круто насправді. Ну і там страшно, там важко. Кому? Вам. Ну я за всіх не скажу. Мені так. Тобі страшно? Ну, звісно. Ну, слухай, страшно, коли тебе хочуть вбити, так, не дуже приємно. А так, загалом, нормально. Ну, просто багато людей не розуміють, от сам там, як день відбувається. Так, ти прокидаєшся зранку, і насправді ти не знаєш, чим закінчиться цей день. Слухай, А в цей момент, от десь в цивільному місті, там якісь проблеми, хтось щось там вирішує, в соцмережах якісь сварки, знаєш? Я не знаю. А тобі або вижити? Ну, слухай, війна не триває постійно. Ну, тобто, ну, це не 24/7. Ну, бувають періоди, коли це напружений графік, наприклад, ти працюєш там дві доби, робиш якусь роботу, і ти, ну, типа на війні, після цього ти відходиш, у мене там дуже специфічне призначення підрозділу. Ми відходимо, у нас є час перепочити, але війна це не тільки війна. Війна це, ну, побут в першу чергу. У нас є людина Санта, Жека Верба, крутезний тип, який нас всім забезпечує, Діма Дєрський зі своєю собачкою, у нього собачку звати Аркадій. Вони всім забезпечують. Я вам скажу, ну, у нас крута, крутезна банда. І навіть коли складно, навіть коли нудно, ну, завжди є поруч побратими. Це побут, в першу чергу. Війна триває не більшу частину того часу, який ти знаходишся в зоні бойових дій. Твій найстрашніший день на війні який? Ну, це не зараз було, це було взимку. Це тоді, коли був Бахмут? Так. Да. Це був якийсь один день, один епізод, доба? Ну, їх там було декілька, ну, що розповідати? Ну, було страшно, так. Да. А так, ну, і це нормально, коли тобі страшно, просто у нас, я казав, мені пощастило, у нас можна розмовляти про це з колегами, можна піти і сказати, слухай, чувак, мені стрьомно. Він скаже, блядь, мені теж, поїхали, і ми сіли, поїхали. Тому що стрьомно всім. Справа в тому, що страх підказує тобі про небезпеку, і це дає можливість бути більш пильним. І це нормально. Є у нас одна людина, загалом безстрашна. Це Влад Пісар, малий, йому 20 років, він нічого не боїться, він красавчик. А ви помітили загалом, наскільки, от я теж пишу інтерв'ю з військовими, молоді хлопці, там 20-22 роки, вони просто несуться в бій. А є там, знаєш, є такий там років 40, ну, приміром, може, дорослий він, та ні. Слухай, так було і в минулу війну, в Другу світову. У них нема досвіду, у них нема прив'язок, у них нема дітей, у них нема родин, і їм легше, тому що вони молоді, вони хочуть бути героями. На жаль, ну, серед них найбільші втрати.
А є молоді, які не хочуть бути героями і не рвуться на війну, бо мама, як вони говорять, ну, не народила їх для цього. Нікого мама не народила для цього. Справа в тому, що от ти питала, як я у відпустці. Це моя перша відпустка, така повноцінна. І я от приїхав з Одеси, я був в Одесі, там коротесенький період часу, поїхав відпочити, позустрічатися з друзями, по справі поїхав насправді. У мене була зустріч важлива з Вовою Шевченко, і мені треба було з ним побачитись. Там немає війни. Загалом. Ну, от, загалом. Люди сидять в ресторанах, їм комфортно. Я нічого не хочу поганого про це сказати, але ми насправді дуже йде позитивна повістка зараз через всі канали, які звертаються до громадян. Ми відвоювали там, 1.5 квадратних кілометри території. Клас, а ціна? Ну, у мене мій підрозділ скомплектований менше, ніж на 60%. І ми виконуємо завдання як повноцінний підрозділ. Таких підрозділів маса. Третя ОШБ, яка зараз на Кліщівці воює, там теж у них не все добре. У мене корішу моєму Сані Ваталову відірвало ногу 3 тижні тому. Він зараз в Києві. Нормальний чувак, 4 місяці послужив. Цих людей треба кимось замінювати. А я не бачу черг до військоматів. А як ти хочеш, щоб було в ідеалі? Щоб всі добровільно йшли в військкомат? Так не буде. Давай будемо тверезо дивитися на речі. Так не буде ніколи. Всі люди різні. Кожен має причину, чому він тут. Ну, там у когось родина, у когось бізнес, хтось боїться і таке інше. Але людей треба підводити до того, що без них цю війну нам буде дуже складно виграти. І треба готувати людей до того, що ця війна не на один день. Що не буде там за 3 місяці ми будемо в Криму. Не будемо. І це надовго, це гра вдовгу і стратегія, і тактика, але як би то не було, якщо вся країна не буде залучена до досягнення перемоги, якщо всі люди, які тут живуть, не будуть донатити на ЗСУ, брати участь у бойових діях, ну, то ми не виграємо. Я тобі скажу, збирати, от, ми постійно, всі військові постійно на щось збирають кошти. І це історія не про те, що там мені не вистачає на сигарети. На сигарети мені вистачає, але півдрон вартує там 350-500 баксів. Зараз війна дронів. Маша Берлінська займається цією темою, але вони не в змозі осягнути всіх. Мавіки постійно втрачаються. За крайній вихід ми втратили 3 мавіки. Машини ламаються. У нас витрати на ремонт тачок там можуть сягати 500 000 в місяць, тому що старі карчі, їх треба там. Поїхав на бойові, от у нас було пряме влучання в машину. -3 машини за крайню командировку. 2 не фатально, 1 фатально. Просто -120 попала в неї, така розочка, бам, нічого не лишилося. Згорів Матрікс, згоріло 2 ПНВ-хи, і Старлінг згорів, і там ще якась певна кількість особистих речей. Ну, і що тепер робити? І це вартує якихось шалених грошей. Якщо раніше збіри ми могли закрити за 1-2 дні, то зараз збори не закриваються. Чому зараз не кидають під гроші, як думаєш? Я вважаю, що це саме тому, що є позитивна повістка. Я вважаю, що ті люди, які, ну, у них є свої справи. Ну, там у нас же все нормально, ми ж перемагаємо. Ну, ми ж нормально все. Я вчора в телеграм-каналі прочитала, або там прочитав. Побачив по телеку, марафон, клас, ми виграли. Ну, не треба, значить, все справляється, воно все є. І все. От Льоха Кельт, наприклад, почав збирати на машину. Ну, він в 3-й ОШБ, у нього немає тачки. Він почав збирати на машину, і сума там була 300 тисяч гривень. Це не такі великі гроші. Ну, правда, невеликі, якщо кожен скинеться по цього 1000 людей, має скинутися по 300 гривень. 300 гривень – це один раз в Макдональдс ходити. І це не така, вже мені здається, велика сума, яку там ти не жертвуєш кожен день. Хто, а й до речі, я тобі скажу, що у всіх зборах беруть участь одні ті самі люди. Тобто тобі донатять ті самі люди, вони кожен раз тобі відправляють якісь кошти. І просто, ну, вже соромно просити. Ну, тому що минулого місяця я ремонтував 2 тачки, у мене 2 двигуна застучало. 170 тисяч гривень, 2 двигуна. Зараз злетіла коробка в одній тачці. Коробка автомат. Ну, так вже вийшло, тому що яка тачка, така і коробка. $2000 – це 80 тисяч. Візка муфта, форсунки – 36 тисяч гривень. І поїхали. І якщо от вона їздить, поки вона їздить, потім вона стає колом, і там прайс випадає там венну кількість грошей, і ти сидиш і думаєш, прийшли бойові, скинулись по 20-ки, і все, чинимо машини. Все. Ну, як думаєте, Саш, так чому тоді українці не чують військових? Не чують таких, як ви, які звертаєтесь по допомогу? Тому що... Чому вони тоді дивляться марафон
Бо вони хочуть позитивних новин? Слухайте, нормальна реакція людини – це думати про те, що вона в безпеці. Ну, це нормально, коли людина хоче бути в безпеці. Я теж хочу бути в безпеці, але в мене там останнім часом все більше і більше я задаю собі питання. От я на цій війні з першого дня, тобто зараз вже півтора роки. А коли будуть мене міняти? Ну, тобто, я не зараз це не крик про допомогу. Тобто, я тверезо оцінюю ситуацію, я розумію, що це надовго, що мені там пхнути і пхнути. Але таких людей дуже багато. Ну, пройде два роки, і якийсь Алексей з Вапнярки сяде і скаже: слухайте, чуваки, у мене двоє дітей, не троє. У мене молода жінка. У мене робота, я жити хочу. Я два роки свого життя поклав на те, щоб ви були в безпеці, давайте мене міняти. Я на це заслуговую. Ким? І про це треба думати вже зараз, готувати план якийсь, якого я, на жаль, поки що не бачу. І людям треба про це розповідати. Людей треба готувати, щоб вони не приходили до армії білі, як лист бумаги. Ну, і його не треба там розказувати, це там предохранитель, це там спусковий гачок, щоб вони хоча б розуміли, як працює зброя. До речі, в армії дуже багато цивільних посад, а посад, які не пов'язані безпосередньо з веденням бойових дій. Це логісти, це МПЗшники, це велика купа людей, які можуть знайти себе в армії і бути корисними. Тому що воює не вся армія, не весь мільйон людей, які зараз знаходяться в ЗСУ, а воює значно менше. Люди просто бояться. Ну, тому все одно час, коли їм прийде сюди міняти нас, він настане. Просто я б на їх місці трохи підготувався. Це надасть їм більше шансів вижити в цій війні. Тому що я, наприклад, до цієї війни готувався довго, більше 2 років. А ти не думаєш, що зараз уже втрачений момент, коли треба розповідати людям, коли треба говорити, готуйтесь до війни? Це треба було, можливо, трошки раніше робити, ні, на початках? І не говорити про перемогу вчасно? Слухай, я так не думаю. Я так не думаю, я вважаю, що не пізно. Да, можливо, треба було якось раніше про це говорити, але вже як є. Просто цю роботу треба робити. Треба розуміти, що швидких перемог не буде. Треба закочувати рукави і займатися системно знищенням нашого ворога. І це не історія про бліцкрік. Його не буде. Його всі очікують. Пам'ятаєш історію з перегрітим цим контрнаступом? Слухай, за контрнаступ я хочу всім сказати, хто от зараз дивиться. Знаєш, контрнаступ – це як онлайн-гра. Всі розказували, як це буде красиво. А я там був от в самому початку цього контрнаступу. Ваня Бердєцький був там поруч зі мною, як виявилося, ми були в посадці, вони були там поруч на техніці. Контрнаступ – це життя людей. І це не так весело, як здається по телебаченню або в інтернеті. В інтернеті ти не бачиш того, що бачать люди, які знаходяться там. Це бруд, кров, піт. Це не так, щоб ай-яй-яй, хорошо. І кожен кілометр, який вигризається насправді. Якщо ти знаєш Авера, я б тобі радив його запросити до себе на інтерв'ю. Він якраз там, він як волчок там бігає. Ми з ним бачились постійно в Оріхові, і там на такмачці, і на роботі. Він крутий чувак. І там було дуже нелегко. Там було дуже нелегко. 47-ма, і ну, там кажуть, розпіарена бригада. Вони красавці. І там, що б мені не казали там про ситуацію, яка вилізла з 47-ї бригади, вони свою функцію виконали. Виконали застойно. Ніхто не може поливати їх брудом. І там то, що якийсь внутряк виліз, ну, так буває іноді. Але і Валера Маркус красавець теж, він зробив свою роботу. Ну, правильно, що цей внутряк виліз? Я так не вважаю. Могло б бути інакше, просто я розумію, що так трапилось. Я не буду давати цьому оцінку. Я даю оцінку цій бригаді, як боєздатні, які дуже круто себе показали. З приводу контрнаступу я спілкувалася з багатьма хлопцями. Вони говорять, що насправді, якби нам там не показували по телевізору, що це все швидко. Він говорить про те, що там один із них каже, там 200 метрів, то можемо півдня йти. Півдня? Людям здає... Тиждень? Які тиждень? Півдня? Ну слухай, ну коли тебе луплять постійно артою, які півдня? Тебе розбивають, розносять на шматки, вони розбирають землю. Я тобі показав, у мене відосом в телефоні є, ви можете показати, як воно виглядає. Нічого там такого нормального нема. Свого часу Серж Марко написав крутезний пост. От крутезний пост. Коли ви бачите наш успіх, ви не бачите підготовки до нього.
скільки годин, днів, місяців робилося все для того, щоб там враження цієї техніки стало можливим. Люди бачать вже результат, але підготовку, роботу, людей якісь роботу роблять, які кладуть своє життя для того, щоб просунутися ці 200 метрів, ніхто ж не бачить. Воно... Економічний фронт, є таке поняття? Нема. Для тебе? Існує? Чому? Не існує. Фронт, розумієш, що таке фронт? Фронт – це лицева сторона до чогось. В англійському є поняття front line, лінія фронту. Вона єдина. Лінія фронту – це там, де відбувається безпосередньо бойове зіткнення. Немає, не існує економічного фронту. І коли мені там пишуть, я боєць економічного фронту, я скажу, братан, давай мінятись, я теж хочу бути бійцем економічного фронту. У мене є бізнес, я буду платити податки, хер з ним, хай мені їх підіймуть, я буду більше платити податки, але я буду в безпеці. І мені ще, якщо дадуть медаль якусь там за найкращому бійцю економічного фронту, взагалі огонь буде. Але немає економічного фронту. Справа в тому, що люди, які роблять якусь, причому не всі, справжні волонтери, ніколи не вилазять вперед і не кажуть, типу, а я там зробив. Ні, ніфіга. Так. А от ті, хто там по 5 гривень донатить, вони кажуть, слышиш, дружище, економіка повинна працювати, ми підтримуємо армію. І вони собі ставлять, себе як там заслуга, капець, я молодець, я там три рази по 5 гривень на донат, хоч по 10 тисяч гривень на донат. Але чувак, це не варте життя жодного бійця, який лишив вдома родину, кохану жінку, дитину свою. Він хоче на економічний фронт. Я всіх цих борцунів з економічного фронту запрошую помінятися хоча б на місяць з кожним з моїх бійців. Я обіцяю. Нікого там хейтити не буду, всіх буду вчити, буду за ними дивитися, як за найкращими жінками свого життя, але вони підуть в бій. І після цього вони скажуть своїм корешам на економічному фронті, пацани, походу нас наїбали, вибачайте. Я сказав слух. Це військовослужбовці, я не можу спинити ніколи. Ну, от. Тому не існує ніякого іншого фронту, окрім фронтлайн. Ну ти ж розумієш, що так ніколи не буде. Як ніколи не буде. Так, щоб хтось би прийшов на ваше місце і сказав, все, давай змінимось. Ну просто тоді, якщо так не буде, то тоді ці люди, які зараз на економічному фронті, будуть жити в Познані. Не буде України. Ну, нас знищать. Ну, вже треба розуміти, все, ігри скінчилися. Нас знищать, Росія не зупиниться. Ну, вони людожери, вони, ну, з ними нема про що домовлятися, на жаль. Ви бачите, що як зараз Російська Федерація нарощує свої потужності? Скільки в них там тих дронів, так? Да. Безжально просто випускають на трьох піхотинців два дрони кидають. Не тільки так. Вони, ну, от вона, наприклад, стріляли з... Ми в трьох несли БК, і я командир Саня Морозов. В трьох? В трьох, так. Да. Ну, по нам лупанули з втура. Просто пощастило, обірвало леску і не долетів. Три людини. У нас потурів нема на людей, у нас потурів на техніку не вистачає. Тому у нас дуже нерівне положення. У нас краще ленд-лізовське, американське або європейське озброєння, але його менше. У нас менше людей, і ми в складних умовах, тому що наступ – це геть інший від бою. Він дуже непростий. І росіяни ніколи не рахували техніку і людей. Воно їм нічого не варте. У них достатньо коштів на це. Тому треба розуміти, що кожен FPV-дрон, який куплений волонтерами, відпрацьовує на всі 200, не на 100. Да, буває такі, що не долітають, реби працюють і таке інше. Але треба вже зараз міняти стратегію. Ця війна така, якої досі не було. Все геть інакше. Не так, як ми планували собі, не так, як ми думали. Це незвичайна конвенційна війна. Ну, це війна інтелекту, це війна технологій, це війна менеджменту. І старі радянські офіцери, яких мобілізували, вони доволі часто не на своєму місці, вони не мають бути там. Вони там тільки тому, що вони старі офіцери, він полковник, і він займає полковничу посаду. А в цей самий час може бути молодий лейтенант Піджак, який кращий в цьому. Але він не може на цю посаду стати, тому що є така незиблема штука, як штатка. І колись там Паша мені написав, медвідь, типу, а що ти думаєш про штатку? Що, ти хочеш на посаду стати? Та я не хочу стати на посаду. Я і так на посаді, я свою роботу роблю добре. Мені посада не потрібна, це не про моє его. Моє его – це труси, які я шью. Але справа в тому, що кожна людина – це менеджмент. Кожна людина має робити ту роботу, яку вона вміє, може і робити краще. Це про ефективність. Нам
треба відходити від совкових стандартів, ставати більш ефективними. І тільки так ми зможемо виграти. 20 секунд у нас лишається. Ти сказав, війна надовго. Надовго це... Що в твоєму розумінні надовго? Я не знаю. Ну, це точно не один рік і не два. Якщо ми зараз не зробимо якогось перелому, то це затягнеться на десятиріччя. Ти зробиш все для того, щоб зробити, долучитись до цього перелому? Так я цим займаюся. Дякую тобі дуже. Дякую, бережи себе. Після ефіру обов'язково будемо обніматися. Добре. Олександр Матяш був з нами на зв'язку, військовослужбовець. Тож, люди, я дуже хочу, щоб ви почули справжніх військових, а не тих експертів, які не дотичні до війни і говорять про перемогу. Це дуже важливо. Військовим треба жива сила, військовим треба дрони, військовим треба мавіки і автомобілі, ну і, звісно, слова підтримки. Ставимо крапочку в нашому марафоні. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13:00. В цій студії будуть працювати мої колеги. Ми ж з вами побачимося завтра.